Добрий ранок, Юрій Кирилович. Ми з вами спілкуємось досить рідко у вашому кабінеті, все більше у нас на студії, але ж, бачите, приходить час, коли треба зніматися у вашому кабінеті, використовує природне освітлення. Перше питання, і, мабуть, головне, що трапилось. Точніше, що трапилось, знаємо і ми, і всі словочани, але ми потрапили в місто тьми. І вчора ввечері, і сьогодні зранку не було освітлення. Чи є якась нова інформація по цьому поводу? Вчора ввечері, вже після 16-ї, після сигналу тривоги, ми втратили лінію, яка живить підстанцію 330 кВт. Відповідно, було знеструмлено все місто. І ми перейшли на резервне живлення по нашій критичній інфраструктурі. І тут я хочу, щоб ми всі разом подякували нашим комунальникам, як в березні, коли ми відтестували цей режим, так і вчора спрацювали на відмінно, тому що ми залишились з водою, ми залишились з опаленням. І навіть невеличкий струмок не дуже високої температури, гаряча вода залишалася. Сьогодні її не буде. Це теж важлива інформація для славутичан, тому що ми ще працюємо на резервному живленні і чекаємо, яка буде ситуація з енергосистемою сьогодні. А от щойно закінчилась чергова повітряна тривога і чекаємо на результати цієї повітряної тривоги. Сподіваюся, що такого, як вчора, точно не буде. Не буде, вчора був важкий день. Якщо рахувати прагматично, він був важчий, ніж 10 жовтня, коли для нас це було важко емоційно, бо це було вперше так масово. Вчора було знову масово, але ми вже знаємо, до чого це призводить і що з цим робити, і як реагувати. Сподіваюся, що славутичани набрали запаси води, розуміючи, що да, при неструмленні міста, коли нам задавали питання, чому одна лінія не виключається. Ось тому і не виключається, бо ми хочемо, щоб була вода, щоб була гаряча вода і щоб було опалення. Коли вимикається все, лише резервне живлення. Добре, що воно в нас є, і добре, що ми з ним вміємо працювати. Так само ми на резервне живлення переводимо і систему зв'язку, тобто інтернет і мобільний зв'язок. Спрацювали, витримали, вистояли і чекаємо, як буде працювати енергосистема далі. Тут мало що залежить від Славутича. 330-та заживлена, лінія відновлена, вона працює, але як буде реагувати енергосистема сьогодні, питання дуже важке. Ну, для розуміння, з інформацією Чернігівобленерго, ми в середньому останні дні споживаємо 285 МВт електроенергії, якщо я не помиляюсь. Вчора нам треба було зменшити своє споживання по регіону, по Чернігівській області, до якого ми енергетично відносимось, на 220. Тобто з 285 зменшити на 220. Залишається 65, це там десь 20-25%. От на цих 25% треба витримувати все, утримувати інфраструктуру і виживати. І відповідно переключення будуть набагато рідші, а продовження відключення будуть набагато довші, якщо ситуація не зміниться по наявним потужностям щодо електроживлення. Тому це все треба враховувати. Ми маємо розуміти, що ситуація не є стабільною, не є сталою, і ті графіки, які були вчора, сьогодні вже точно не діють. Бо сьогодні ситуація абсолютно інша. От коли ми вийшли на графік, немає влучань, немає жодних аварій. Ми знаємо, що графік такий. 4 години без світла, 4 світло. І ти орієнтуєшся. Як тільки є прильоти, як тільки є знищення критичної інфраструктури, особливо енергопостачання, в будь-якій точці країни, бо в нас єдина енергетична система, треба розуміти, що «Укренерго» буде на це реагувати і зменшувати витрати електроенергії в одному з регіонів за рахунок іншого. За рахунок іншого. І ми в цьому всьому живемо. Тому не треба думати, що якщо до нас не прилетіло, то в нас все стабільно. Ні, енергосистема єдина, і вчора була велика спроба повного локдауну для України. Не вдалося. Молодці енергетики, багато територій відновлено, там, де не очікували навіть такого швидкого відновлення енергопостачання, воно є по великим містам, по території на заході України, де були також прильоти. Тому і маємо таку ситуацію вчора і сьогодні. Сьогодні вона буде непростою, тому нагадую. Води, запаси тримати. З'явиться електропостачання, заряджаємо гаджети, щоб вони були заряджені. Переходимо на приготування їжі з газових плиток, якщо ви їх купили, і добре, що вони у вас є, але обережно з ними поводимось, бо це газ.
там теж має бути відповідальне до нього ставлення, навіть до маленького балончика. Всі ці речі ми вже розуміємо. Якщо електроенергія зникає надовго, як це було в березні, ми знаємо вже, що з цим робити. У нас є запас дров, він вже в Славутичі, він вже складований. В нас є буржуйки, які мають по графіку до 21 числа, і нам це підтверджують. Якщо треба буде раніше, то з'їздимо, візьмемо велику частину і раніше, бо 90% вони вже всі готові на заводі, який виробляє. Він знаходиться недалеко від Славутича, не буду називати місцевість, але ми можемо їх вже сьогодні привезти. Хоча по умовам контракту вони доставляють, тому ми не робимо цього. Такої потреби нагальної сьогодні немає. Пункти обігріву визначені, але ще раз нагадую, пункти обігріву – це коли холодно і немає де погрітись, і це критична ситуація, а не попити чайку і каворкінг. Це трошки інше. До речі, по каворкінгу теж важлива інформація. Ну, принаймні, на вчора ми готові були з сьогоднішнього дня запустити місце для студентів з сталим інтернетом і електроживленням. Це центр професійного розвитку, колишній УПК, ми його знаємо так, да, біля котловану. Будуть координати, буде повідомлення, як тільки ми відновимо електропостачання хоча в якомусь графіку, там можна буде користуватись вільним доступом до інтернету, буде працювати автономний інтернет, тому комфортніше буде нашим студентам, а можливо і учням, якщо вони захочуть попрацювати і скористатись такою послугою. Щодо запасів продуктів, ми розуміємо, що їх треба тримати вже в готовому вигляді. Ну, сире м'ясо в морозилках – це добре, але воно дуже швидко псується, якщо немає електропостачання. Теж враховуємо на майбутнє. Ситуація набагато краща, ніж березень, тому що ми не в ізоляції, ми маємо логістику, магазини будуть працювати на генераторах, будуть працювати за готівку, тому готівка має бути вдома в певній кількості. Не означає, що треба зняти всю готівку з карток, тому що ну, це в першу чергу ваша безпека. Ви таким чином провокуєте, щоб у вас вдома було багато готівки. Не повинно її бути багато. Але і в запасі вона має бути. Знову ж таки, ті ж самі банкомати і відділення банків також можуть працювати на генераторах. Є така можливість. Навіть при повному локдауні вся система буде працювати не так швидко, не так якісно, зрозуміло, з чергами, зрозуміло, що це буде некомфортно, але ми до цього готувались і ми до цього максимально готові. В нас автономне живлення так само на лікарні, лікарня працює, лікарня не зупиняється, у нас там центр і внутрішньопереміщених осіб, і постійно поповнюється кількість цих внутрішньопереміщених осіб, переважно це мешканці Енергодару, які приїздять до Славутича майже щодня, і приїздять як в більш комфортні умови, хоча нам здається, що нам теж тут дуже непросто. Щодо ситуації на кордоні, вона контрольована, вона моніториться, ми маємо достовірну інформацію від наших військових, що саме відбувається, тому не зважайте, будь ласка, на різні фейки, не читайте ті повідомлення, які не є з офіційних джерел, а якщо їх проаналізувати, як одне з таких повідомлень вчора аналізувалось, то там навіть переклад на українську мову не є якісним, і на це звертайте увагу, і за рахунок цього можна визначитися. От така ситуація сьогодні в Славутичі, так ми живемо, живе сьогодні так Україна, і ключове – це перемога, звільнення наших територій, і тоді ворог буде знищений, вигнаний з нашої землі, і ми зможемо відновити наше життя і зробити його ще якісним, ніж було. Добавлю, що додаток, що згідно третього графіку «Чернігівобленерго» є відключення і з часу до трьох, з трьох до п'яти, і з п'яти до дев'яти. Але чи є якась інформація відносно введення або повернення до старого графіку, щоб не відключали все місто? Надія завжди є. Дивіться, вночі з'явилось у нас електропостачання. Чому? Тому що навантаження на єдину енергосистему впало. Оператор, диспетчер дає команду. Не 220 МВт економимо, а ми економимо умовно 100 МВт. Це означає, що 120 можна підключити. Йде підключення. Почалось використання активної електроенергії, не вистачає її в мережі. Знову ситуація змінилась на навпаки. Все відключаємо. І таким чином балансується система. Є
в мережі кіловати, вони використовуються. Немає, треба мережу зменшувати, треба зменшувати навантаження, тому що падає частота і просто аварійно відключається повністю регіон. Тому надія завжди є. Енергетики працюють вдень і вночі. Ситуація по Київщині ще гірша, ніж у нас, бо там прильоти і по Київщині були. Не все афішується. Да, ну, не все афішується сьогодні в мережах по абсолютно зрозумілим безпековим історіям для того, щоб ворог менше володів інформацією, а де влучення, а де не влучення, які координати правильні, які неправильні. Тому ситуація вкрай непроста. Надії завжди є. Нам важко без електроенергії жити. Зрозуміло, що ми її почали цінувати набагато більше. От сьогодні немає гарячої води. Прошу, не вмикайте терміново водонагрівачі, коли з'явилася електроенергія. Тому що вона дуже швидко і зникне, бо ми дамо додаткове навантаження. Треба перетерпіти цю добу. Якщо ми бачимо стабільне енергопостачання через централізовані мережі електроенергії, ми знову переходимо на гарячу воду. Вона з'явиться, сподіваюся, з'явиться, можливо, сьогодні ввечері, а найгірший варіант завтра зранку, знову ж таки, якщо не буде повного локдауну по відключенню електроенергії. Без електроенергії ми залишаємось в тому режимі, в якому були вчора ввечері. Холодна вода, теплопостачання, а гаряча, на жаль, буде відсутня. Ми не можемо її забезпечити через відсутність потужностей там, де вони мають бути. Ще один важливий аспект. Коли повне відключення електроенергії, не працює сирена. Вона дуже потужна, вона потребує великого струму навантаження, тому ми не можемо її забезпечити сьогодні автономним джерелом енергії. Там більше, скажу, там три фази, тому це взагалі серйозна система. Будуть працювати патрульні машини з сиренами, з повідомленнями про те, що повітряна тривога. Так само відбій повітряної тривоги. У нас достатня кількість патрульних машин у Національної поліції, у наших поліцейських офіцерів громади. Ми сьогодні ще додатково відпрацюємо цей алгоритм взаємодії. Третя складова важлива – інформація. Звідки брати інформацію, коли немає електроенергії, немає інтернету, немає зв'язку? Де беремо інформацію? Повертаємось знову ж таки до нашого досвіду. Ми будемо щодня або хоча б через день в основних місцях скупчення людей – це магазини, це дошки оголошень, це на виконкомі – давати інформаційний лист, друкований інформаційний лист, будемо друкувати їх за допомогою, знову ж таки, автономних джерел енергії. Включаємо генератор, набираємо текст на екрані, друкуємо на принтері і розклеїмо по місту, щоб люди володіли інформацією. Що відбувається, яка перспектива повернення електроенергії, яка перспектива повернення зв'язку, телебачення, всього іншого. Тому ситуація, на жаль, не покращується. І покращуватись найближчим часом вона просто не може. Нам треба перемогти в війні для того, щоб відновлювати інфраструктуру. Сьогодні інфраструктура відновлюється в аварійному режимі. Перемкнення і підключення йде на інші підстанції для того, щоб лише заживити систему, для того, щоб вона хоч якось працювала, щоб була заструмлена, заживлена критична інфраструктура в країні. Повне відновлення, ну, лише вже після військових дій, після того, як завершаться обстріли, тоді можна казати про повне відновлення і певну, навіть, я думаю, таку реновацію енергосистеми, бо вона буде потребувати цієї реновації. Це, мабуть, основне питання, те, що болить для всіх, але декілька маленьких, на які теж треба відповідати. Чому затримка з виплатою заробітної плати медпрацівників, в частності хірургічне відділення? Коли буде зарплата? Працюємо над цим, буде фінансування найближчим часом на контролі питання. Думаю, що ми найближчими днями це питання закриємо. А не вважаєте ви, що крім депутатів ОПЗЖ, треба і депутатів, які тікли, мабуть, не зовсім правильне слово, але покинули наше місто, теж відстраніти від участі у сесіях міської ради? Тут має вирішувати сама міська рада, депутати – це колективний орган має приймати рішення. Тому що не завжди, коли депутат знаходиться за межами навіть країни, він не є активним учасником життя в місті. Є депутати, які працюють за межами, які працюють активно в волонтерському рухі, допомагають Славутичу і повертаються до Славутича, знову виїжджають, якщо є така можливість юридична. Тому не треба всіх ставити в один ряд, а треба просто аналізувати, хто як працює. Але ще раз повторюю, це питання колективного органу, і міська рада має визначитись самостійно, чи працює вона з цими депутатами, чи ні. Чи є вони корисними, чи не є корисними.
По ОПЗЖ рішення прийнято. Зрозуміло, що воно політичне рішення, але мені здається, воно абсолютно справедливе рішення. Треба це розуміти. І ще може відключити ліфти зовсім на цей час. І економія, і ніхто не застряне в ліфті. У нас був період без ліфтів. Ми отримали шквал звернень про те, що це дуже незручно, некомфортно для людей, які не можуть пересуватися, особливо з верхніх поверхів. Намагались переконати, що краще допомогти цим людям, замість них садити в магазин, допомогти їм зробити провітрювання в квартирі для того, щоб свіже повітря з'являлось, відкрити вікна, двері і зробити цей обмін повітрям. Але не отримали підтримку від мешканців, і практично кожен будинок, де є ліфт, звертався з проханням поновити його роботу. Єдине, ще раз наголошую, це небезпечно, тому що електроенергія може зникнути в будь-який момент, і якщо ви можете не користуватись ліфтами, не користуйтесь ними. Щодо економії, так, була б економія додаткова, але сьогодні запит у населення на ліфти є. Там, де ми можемо впливати без участі людей, це зовнішнє освітлення, ми його повністю відключили, це робота комунальних підприємств, муніципальних закладів. Тут в нас економія тотальна, і ми намагаємось витрачати як можна менше енергії. Там, де є запит у людей, ми йдемо на зустріч людям, і тут має бути свідоме рішення самих мешканців. Буде пропозиція відключити будь-який ліфт, ми це зробимо. Дякуємо за відповіді. Може, є що щось додати? Додатково хочу повідомити, що школи у нас працюють до кінця тижня в онлайн-режимі, а дитячі садки в режимі чергових груп, і зрозуміло, що в кого є нагальна потреба, ми намагаємось її забезпечувати. Ще раз повторюю, ми маємо бути максимально гнучким. Може статись так, що ввечері ми йдемо до школи, а зранку є повідомлення, що до школи не йдемо. І це нормальна ситуація, її треба сприймати як таку, яка є об'єктивною, а не казати, ну чого вчора ввечері не сказали. Так не може бути. Ми дуже залежні від зовнішніх факторів. В першу чергу від енергоресурсів, ну і найголовніше від ситуації на фронті, як розгортаються події на самій лінії зіткнення, як наші хлопці звільняють наші території, від цього буде все залежати. Це треба розуміти, що втратив ворог Херсон, отримали обстріли по Україні. Бо боляче втрачати Херсон, боляче, коли ти заявляєш, що це твоя територія, а до цього заявляєш, що ми здесь навсігда, а через декілька місяців ви просто тікаєте з цієї території і щось треба пояснювати своєму суспільству. Суспільство вимагає дій. Ось вам дії. Ми знову знищили критичну інфраструктуру. Всі хлопають в ладоші і кажуть, о, да, оце ми класно воюємо. Так заряджене суспільство. І з цим треба боротись. Це вже глобальна політика, глобальна політична система. Там мають створювати цей тиск на суспільство російське, щоб вони сприймали адекватно те, що відбувається. От рішення ООН про репарації, воно ж наближає свідомість трошки. Да? Тому що до цього часу ми ж знаємо, що мови були, та які там репарації, за що? Ну, за що ми платити не будемо, хто нас заставить? А тут же рішення ООН. Да, воно не є обов'язковим до виконання. Але це позиція більше 90 країн світу, шановні. Сприймайте її тепер вже як таку, як є початком процесу. І цей процес точно буде, і репарації точно будуть, і суд міжнародний точно буде над військовими злочинцями. Це вже сьогодні російське суспільство має сприймати як об'єктивну реальність, а не як щось таке неймовірне, що ні, не розповідайте нам дурниць, ми тут все бачимо, нічого такого не буде. Буде, обов'язково буде. І за знищену інфраструктуру буде відповідальність. Абсолютно всіх, хто натискав кнопку, хто давав координати, хто приймав рішення, всі ці люди будуть відповідати, тому що це є воєнний злочин. Це не є війна на полі бою, коли ми знищуємо критичну інфраструктуру. Ну і ще треба з тим, що відбулося в Польщі, теж розбиратись. Я його сьогодні не коментую, тому що інформації достовірної ще немає. Давайте ми її дочекаємось, але це теж велике питання. Що далі? Да, війна така річ, яка не може там бути локалізована на території, вона може виплескуватись за межі цієї території. Але це не може бути виправданням того, що відбулося. Ми чекаємо офіційних результатів, офіційних повідомлень і офіційних реакцій. Дякуємо і до побачення. Сподіваюся, що наступний раз все-таки я до вас, а не ви до мене. Так.